Бугринська сільська рада – одна із п'яти об'єднаних громад, що вже утворились на Рівненщині. Її новообраний голова розповідає, після укрупнення до громади увійшло 12 сіл, 4 тисячі людей, і усіх їх доводилось переконувати в неминучості реформи. Об'єднання сільських рад, громад, воно все одно пройде в державі. І тому ми вирішили піти першим шляхом, тому що, як кажуть, першим важко, але вони мають від того виграти. А важко тому, розповідає сільський голова, що у Верховній Раді ще не затверджені важливі законопроекти. Тому що в нас термін дуже скорочений. Нам до 1 січня треба створити нову установу, всі нові робочі місця, щоб почати новий рік з надання послуг. Сьогодні йому випала можливість попросити підтримки безпосередньо у законотворців. Десант народних депутатів прибув до Рівного, аби вислухати зауваження і пропозиції для впровадження децентралізації. Збираємо ключові важливі речі, що потрібно покращити в законодавстві. Ми зрозуміли, що дуже важливо, крім того, що вас почути, потім всі ці напрацювання разом з представниками уряду втілити в нових законодавчих ініціативах. Деякі недоліки нардепи вже побачили і обіцяють їх усунути. Вже на зараз відчувається, що треба відкоригувати податки, які будуть залишатися на місцевому рівні, зокрема і адміністрування податку по нерухомості, в першу чергу, щоб не було розпливчатих трактувань, і по акцизному збору. Ще одна мета зустрічі народних обранців з громадськістю – це розвінчення міфів, які поширюються у суспільстві і викликають у ньому перестороги щодо змін. Зокрема, побутує думка, що децентралізація – лише прикриття для зміцнення влади президента. Адміністрації будуть ліквідовані, створені будуть префектури. І є така от боязнь людей, сильної влади, префектів. Префекти в жодному випадку не перебирають повноваження, адміністрації. Більшість повноважень адміністрації передаються виконавчим комітетам місцевих органів влади. Також існує міф, що в процесі децентралізації будуть закриватися школи, проте в кінцевому результаті ми маємо отримати більш ефективну систему освіти. Розробка і голосування за відповідні законопроекти у Раді вже відбуваються, бо, наголошують експерти, дороги назад немає. Має бути настрій такий, що в нас немає другого шансу, перенести не можна. Просто вікно можливостей закривається, нам перестануть допомагати. І всі оці спроби сказати, давайте ми там перенесемо, давайте почекаємо там і так далі, нічого цього не буде. Наступна спроба мінімум через 10 років. Ірина Михайлович, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».